Найбільш забезпечений житловою площею парламентар Богдан Дубневич. Він власник 52 квартир загальною площею 3630 квадратних метрів. Відзначити варто і його брата, і побратима по блоку Петра Порошенка «Солідарність» Ярослава Дубневича. У нього квартир в два рази менше – 24, загальною площею – 1786 квадратів. Якщо ж квартири Дубневичів порахувати по-братськи, то спільно вони власники 76 квартир, загальною площею 5416 метрів. Це одне футбольне поле. Далі йде опоблоківець Нестор Шуфрич. У його власності 15 квартир, загальною площею 3018 метрів квадратних. Тобто на нерухомості соратника Януковича можна одночасно проводити 11 тенісних поєдинків. Не надто відстав від Шуфрича Олександр Присяжнюк з Народного фронту. У його власності 13 квартир, загальна площа 2267 квадратів. На цій жилплощі розміститься хокейний майданчик із лавами запасних та роздягалками команд. Замикає п'ятірку лідерів Степан Івахів з «Волі народу». Квартир не так багато – 4. Проте загальна площа серйозна – 2665 метрів квадратних. Себто у середньому метраж кожної з квартир нардепа має інфернальний метраж у 666 квадратів.